20:30 на годиннику в ефірі «UA Поділля» випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. П'ять місць для купання на водохреща облаштували на Південному Бузі у Хмельницькому. У селищі Стара Ужиця Кам'янець-Подільського району запрацювала поліцейська станція та поліцейський офіцер громади. Більше 200 відвідувачів взяли участь у акції «Museum Selfie Day» у Хмельницькому обласному художньому музеї. П'ять місць для купання на водохреща облаштували на Південному Бузі у Хмельницькому. Про це розповіла головний спеціаліст відділу цивільного захисту Хмельницького міськрайонного управління Ганна Іванова. Напередодні відзначення водохреща представники Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини влаштували інструктаж з безпечної поведінки на кризі для учнів Хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 1. Як обережно поводитись під час водохрещенського занурення на кризі, навчали сьогодні рятувальники учнів старших класів Хмельницької спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 1. Вас почути, що йдуть йому на допомогу, щоб він лишніх руків не робив. Ви зрозуміли? Попалося вам під руки. Палку з мотузкою. Назад. Єлизавета Кушнерик, учениця першої школи, каже, правила поведінки на кризі знає. І ось ми тільки що довелося рятувати людину, яка, на жаль, потрапила під воду у холодний сезон. І те, що ми вивчили, дуже важливо. Дещо нове для себе дізналася. Я знала, що потрібно, якщо ти попала під льод, вилазити руками, але я не знала, що треба перекочуватися іменно на ту сторону, звідки ти прийшла. Про це не знала. Напевно, те, що не можна обігріватися кавою, тому що я не фанатка чаю і зазвичай обігріваюся лише кавовими напоями, але знала, що не можна робити, тому що серце може не витримати. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій демонстрували, як надавати першу допомогу людині, яка втрапила у воду. Провідний фахівець відділу техногенної безпеки Катерина Тимошенко розповіла, перш ніж виходити на лід, необхідно перевірити кригу на міцність. Найбільш безпечнішим є лід товщиною не менше 5-7 см. Безпечним є лід зеленкуватого і синього відтінків. Блакитного кольору найбільш міцніший, білого кольору в 2 рази тончий. Також можливо тільки безпечно виходити на лід, коли температура води коли температура повітря нижче 0 градусів. Не можна перевіряти міцність льоду з допомогою удару ноги. Під час руху переходу водного об'єкту по кризі необхідно рухатися один позаду одного на відстані 5-6 метрів для того, щоб у разі необхідності надати допомогу. Також необхідно рухатися тільки по льодових переправах або по протоптаних стежках, там, де лід вже перевірено на міцність. Головний спеціаліст відділу цивільного захисту Хмельницького міськрайонного управління Ганна Іванова каже, аби водохрещу відсвяткувати безпечно, необхідно дотримуватись основних правил. Не допускати до води дітей. Не радимо заходити у воду людям похилого віку, чи які хворіють захворюваннями серцево-судинними чи тиском. Також тільки вийшли з води, обтерлися сухим рушником, оділи чистий одяг, теплий, зігрілися теплим чаєм, бажано фруктовим чи ягідним. Ні в якому разі не вживати алкогольних напоїв. Для занурення на водохреще в обласному центрі на Південному Бузі облаштували спеціальні місця, додає Ганна Іванова. Всього їх 5. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра у Шепетівському районі прощатимуться із загиблим військовослужбовцем Віталієм Караваном. Про це розповіла координаторка Центру допомоги учасникам АТО в Хмельницькій області Наталія Дзекар. 26-річного бійця поховають у рідному селі Корчик на місцевому кладовищі. Нагадаю, Віталій Караван загинув 13 січня у зоні проведення операції об'єднаних сил. Чоловік служив у 56-й мотопіхотній бригаді Збройних сил України. Для Хмельниччини це третя втрата від початку 2020 року. 5 січня на сході країни загинули 44-річний Сергій Рацун, котрий служив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр», та 47-річний Сергій Дичик з Волочиського району.
Результат моніторингу закупівель у сфері освіти Хмельницького та 10 об'єднаних територіальних громад краю презентували сьогодні в обласному центрі. Аналізом займалась Хмельницька міська громадська організація «Жіночий антикорупційний рух». Що було виявлено під час моніторингу, розповіла її очільниця Альона Береза. Якщо сума закупівлі більше 200 тисяч, і це товари, то мала би відбуватися процедура відкриті торги. Тобто повноцінно, там більше місяця, і мала бути конкуренція. Тобто змагатися мали би постачальники. В даному випадку укладалися прямі договори, тобто проводилися допорогові закупівлі декілька разів в рік. В розрізі року ми можемо брати ці допороги, додавати вартості, і якщо вартість спільна буде більше 200 тисяч, то ми можемо там ймовірно вважати, що це було уникнення відкритих торгів. Але, звичайно, тут контролюючому органу треба перевіряти, чи отримували замовники кошти одразу, чи якесь дроблення було, і було декілька плат, які отримали кошти. Така ситуація, згідно з моніторингом, виникла, наприклад, у Хмельницькому колегіумі імені Володимира Козумняка. Директорка навчального закладу Оксана Віхтюк у телефонній розмові з кореспондентом Суспільного пояснила, відкритих торгів не уникали. Справа в тому, що ці гроші з різних фондів йшли. Йшла державна субвенція і міська субвенція. Як ми могли її робити однією сумою? Була законодавча норма, рішення міської ради про те, що нижній поріг для закупівель від 100 тисяч, і вони мають відбуватися в електронній системі. Це рішення ігнорували замовники от в форматі нашого моніторингу. Заступник Хмельницького міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради та представники Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради сьогодні не змогли прокоментувати кореспондентам оприлюднені результати моніторингу. Ми очікуємо на коментарі. У селищі Стара Ушиця Кам'янець-Подільського району з'явилася своя поліцейська станція та поліцейський офіцер громади, який відтепер забезпечуватиме правопорядок на території Староушицької ОТГ. За словами заступника начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції області Вадима Бирка, це 11-та поліцейська станція, яку відкрили на території Хмельниччини. Що вона дасть місцевому населенню та хто там працюватиме – у нашому наступному сюжеті. 35 об'єднаних громад області підписали з поліцією меморандум про співпрацю у пілотному проєкті «Поліцейський офіцер громади», каже заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції області Вадим Бирко. Даний проєкт передбачає постійну наявність поліцейського офіцера на території громади, роботу з населенням, взаємодії з органами місцевого самоврядування. Поліцейський офіцер громади, який пропонується на Стару Ушицю, а це Мандзюк Владислав, він пройшов відповідне навчання і після стажування буде виконувати свої посадові обов'язки. Враховуючи значну відстань від місця його проживання, громада запропонувала йому отримати службове житло на території Старої Ушиці. У Староушицькій громаді на відкриття поліцейської станції чекали майже 2 роки, каже голова громади Анатолій Тимчук. Він додає, мати свого поліцейського у громаді – це зручно для жителів. Кожний день є якісь звернення від людей, скарги. І сьогодні, щоб людині звернутися в поліцію, їй потрібно їхати аж в місто Кам'янець-Подільський, писати там заяву, чекати виїзда. І десь і працівникам поліції виїхати не просто. Разом з цим проектом дійсно наближається оця послуга, яку люди отримують в поліції, сьогодні ближче сюди до нас на місце. Сьогодні є дільничний вже поліцейський. Я думаю, що через кілька місяців він отримає автомобіль і дільнична станція наша запрацює в штатному режимі, так як вона має працювати в нашій громаді. Вадим Мандзюк, який працюватиме поліцейським офіцером громади у Старій Ушиці, розповідає, пройшов спеціальне навчання та готовий впроваджувати новий проєкт у довіреній йому громаді. Я пройшов відповідний відбір. Після цього нас було відправлено в місто Львів на навчання, де були наші спеціалісти та також іноземні партнери з Сполучених Штатів Америки та Канади. В наших іноземних партнерів велика довіра населення. Тобто вони нас цьому навчали, як зробити проекти, які можна проекти зробити спільно з ОТГ, яку ми обслуговуємо, як покращити життя та публічну безпеку та правопорядок громадянам, які проживають на території мого обслуговування.
Поліцейська станція у Староушицькій громаді – перша, яку відкрили цього року на Хмельниччині. За словами заступника начальника головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Валентина Білянського, у 2020 році планується завершення першого етапу реалізації пілотного проєкту «Поліцейський офіцер громади в нашій області». Неля Шплак, новини на Суспільному, Хмельниччина. Альбом «Живопис голкою» Ніни Гончарук презентували у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Це офсетне видання накладом 100 примірників, до якого увійшли 205 зображень, вишитих картин заслуженого майстра народної творчості України Ніни Гончарук. Із хмельницькою мисткиною спілкувалась Тетяна Ворожцова. У виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва розгорнулася виставка заслуженого майстра народної творчості України Ніни Гончарук. Жінка вишиває 30 років. Особливість представленої експозиції – презентація альбому полотен Ніни Гончарук. Протягом всього життя, свого оцього мистецького, я вишила 245 картин. В 205 картин війшло в каталог. У мене практично був готовий матеріал. Альбом дуже вийшов, на мій погляд, дуже гарний, подарунковий. Упорядкувала видання та підготувала його до друку мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Жінка каже, працювати над ним почала на початку 2018 року. У липні 2019 альбом зверстали. Тут є і великоформатні картини, які від 55 см до 65, так би мовити, отакі розміри. І є мініатюри наприкінці. Тобто ми старалися взяти всі абсолютно роботи, навіть ті, що зараз десь знаходяться далеко за кордоном. Видавництво намагалося наблизити це все до натурального, тому що фотографії в Ніни Іванівни були, деякі ми з нею відфотографовували. І я намагалася за допомогою комп'ютера відтворити так, як це було в натуральний колір. Людмила Рожко-Павленко додає, Ніна Гончарук вишиває картини технікою, яку сама винайшла. Творчість Ніни Іванівни є унікальною, тому що завдяки своєму винаходу 3D, так би мовити, вишивки або трьохшарова, двошарова вишивка так не вишиває ніхто ні в Україні, ні в світі. І тому вона унікальна в цьому сенсі. І унікальність в тому, що тут зібрані всі картини, ну, здебільшого більше 100 творів присвячені тільки Шевченку і ілюстрації або творів за мотивами його творів. Традиційне українське ремесло, як-от вишивання, Ніна Гончарук відкрила по-новому, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромосюков. Відрадно, що у нас є така майстриня, як Ніна Іванівна Гончарук, яка популяризує це мистецтво і разом з тим популяризує місто Хмельницький і Україну загалом. Тому що видання «Живопис голкою», яке виходить завдяки підтримці програми книговидання місцевих авторів «Читає українською», це не лише книга, яка буде поповнювати фонди бібліотек міста Хмельницького, але й вона буде презентована, скажімо, гостям міста Хмельницького. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше 200 відвідувачів сьогодні взяли участь у акції «Museum Selfie Day» у Хмельницькому обласному художньому музеї. Про це розповіла старша наукова співробітниця закладу Ольга Нікітіна. З якими експонатами музею фотографувались найбільше, знає Катерина Шевчук. Хмельничанка Юлія Онуфрійчук участь у акції бере вперше. Про неї дізналась у школі. Розповідає, їй подобається мистецтво, тому і вирішила відвідати захід. Найбільше сподобалася саме ця локація, тому що тут в середні віки, вся ця старовина, історія – це дуже класно. Я вважаю взагалі, що це зроблено для того, щоб просувати музей, щоб люди йшли сюди дивитися на витвори мистецтва і розвивалися духовно. Віра Шпандирьова каже, музей відвідує часто і вважає, такі акції потрібні для того, аби популяризувати сучасне українське мистецтво у соціальних мережах. Долучитися до акції, яка покаже іншим людям, які не бувають в цьому музеї так часто, які є зараз картини, які зараз є митці наші, українські. От так розповсюджити і зробити таку собі популяризацію нашого українського мистецтва.
За словами старшої наукової співробітниці Хмельницького обласного художнього музею Ольги Нікітіної, у всьому світі традиційно акція «Селфі у музеї» проводиться у третю середу січня. У музеї діє 5 виставкових залів, і у будь-якій з них можна зробити селфі з експонатом. Для того, аби стати учасником акції, потрібно зробити селфі на фоні експонату, який найбільше сподобався, та опублікувати фото у соціальних мережах з відповідним хештегом «Мюзеум селфі» та «Хохм». Саме там працівники обласного художнього музею будуть відслідковувати світлини та обирати переможця з найбільшою кількістю лайків. Акція «Музеум Селфі Дей» створена для того, щоб людина, по-перше, завітала в музей, по-друге, мала можливість, я наголошую, безкоштовно ознайомитися з актуальними експозиціями, який би це музей не був, відібрати для себе найбільш припадаючий до душі експонат і зробити селфі. Потім це селфі розміщується в соціальній мережі і на особистій сторінці користувача. Зараховується тільки власне селфі, яке буде зроблене напроти, поруч з експонатом нашого музею. Автор кращого музейного селфі отримує подарунок. Катерина Шевчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на сьогодні. Наступний випуск дивіться вже завтра о 7:30. Побачимось!